Росія втратила в Україні понад 80 тисяч своїх військових. Це, зокрема, загиблі, поранені та дезертири. Таку заяву зробив міністр оборони Британії Бен Уоллес, спираючись на дані британської розвідки. Про це і не тільки поговоримо з Антоном Павлушком, аналітиком «Інформнапал» волонтерського проєкту з інформування широкої аудиторії про війну РФ проти України. Пане Антоне, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Антоне, ну от, власне, майже 46 тисяч, таку статистику мають окупанти за 6 місяців війни, а ще понад 12 тисяч одиниць техніки вартістю у понад 16 мільярдів доларів. От, як ви вважаєте, наскільки ці цифри наближені до реальності? Я думаю, що по деяких показниках вони набагато більші. Ну, дивіться, я не знаю, чесно кажучи, як британська розвідка рахувала кількість дезертирів, але по кількості вбитих військових, ну, десь дійсно більше за 40 тисяч. Питання просто в тому, чи рахують цей показник, наприклад, вбитих з ДНР, ЛНР. От у нас таке відчуття, що все-таки рахують. Так само туди додаються, ну, не всі російські військові, вони, умовно кажучи, російські військові. Тому що є російська армія, є Росгвардія, є, наприклад, всі ці добровольчі батальйони, які так само підпорядковуються або армії, або Росгвардії, і всякі там ЧВК. Тобто, як порахувати втрати в ЧВК, які взагалі мають такий дуже дивний юридичний статус, незрозуміло. Тому показники, скажімо так, дуже близькі до реальності, але, скоріш за все, реальність вона набагато більша. Кількість дезертирів, або тих, давайте так, дезертир – це ж так само не той, хто втік з поля бою, а це, наприклад, діючий російський військовий, який просто хоче розірвати контракт і не йти на війну з Україною. От таких, в принципі, можуть бути вже сотні тисяч чи мільйонів. Тобто не просто ж так зараз росіяни намагаються якось завадити тому, щоб військові могли розірвати контракт. Саме тому вчора, наприклад, Путін підписав указ про збільшення російської армії. Тобто зараз вони будуть якось доукомплектовувати ці свої частини. Тому я думаю, що кількість дезертирів, поранених, вбитих, там питання йде про сотні тисяч. Кількість вбитих – це десятки тисяч, умовно кажучи, 40 плюс вбитих тисяч. І так само, ну, може десь і під сотню тисяч поранених. Так само про поранення, ну, вибачайте, буває там якесь важке поранення, куди людину після цього комісують, і більше вона до армії ніякого стосунку мати не буде. А буває просто важке поранення, бо якась маленька контузія. От маленька контузія, її можуть отримати за 6 місяців війни по декілька разів. Тобто ми будемо це поранення рахувати по декілька разів, чи тільки один раз. Як цю статистику підрахувати, ну, не знаю. Це треба реально там зламувати базу даних російського міністерства оборони і там читати якісь документи. Але втрати там великі. А якщо говорити про географію втрат ворога, ким от найлегше жертвують росіяни? Це так само цікаве питання. Давайте так, а звідки ми знаємо, хто конкретно де загинув? Тобто зараз є так багато спекуляцій про те, що, мовляв, росіяни шлють на поле бою представників малих народів, і вони їх там утилізують. Це дуже красива версія. Але насправді я б, може, дещо по-інакшому спитав. Дивіться, ми дізнаємося про якісь втрати росіян здебільшого з маленьких республік, там, де дуже мало народу, там, де кожна така от смерть чи кожен гроб, що приїхав з України, це якась подія. Розумієте? Там не так багато подій. Там, не знаю, дощ пішов, бобер з'їв дерево і прислали чергового вбитого з України. От і всі події. Звичайно, що для великого агломерації на кшталт Москви, де мешкає 15 мільйонів людей, там плюс-мінус один вбитий військовий не вирішує взагалі нічого, і він просто до новин не потрапить. Тому про багато таких от втрат з великих міст, з важливих для росіян міст, ми просто не знаємо. Тому створюється такий інформаційний вплив, мовляв, от дуже багато там бурятів, тувінців і всіх інших гине. Насправді, там всіх гине, ну, приблизно порівну, хоча, звичайно, що малі народи або представники бідних республік, вони залюбки йдуть до армії, здебільшого вони такі, не мають особливої там якоїсь технічної чи військової освіти, вони здебільшого там до рівня прапорщик, сержант, от щось таке, солдат, рядовий. І, звичайно, що ці люди, вони будуть гинути набагато частіше, за статистикою, просто, ніж якісь офіцери. Тому що, звичайно, що, скоріш за все, полковник, він закінчить якийсь великий, він буде, ну, здебільшого, або з великого міста, або він туди вже переїхав. І про полковників, про майорів ми будемо дізнаватися дещо рідше, ніж про рядових.
А рядовий – це ну, така звичайна російська піхота, він, звичайно, буде з якогось там, можливо, маленького міста. Там писати нема про що, тому там будуть писати про цю смерть. А про смерть якогось московського майора ми можемо взагалі ніколи не дізнатися, просто тому що це велике місто і там це не подія. А щодо окупованих територій, я маю на увазі так називаємо ОРДЛО, там теж іде повна мобілізація і людей відправляють воювати проти України. От втрати, чи правда кажуть, що от цих людей відправляють як пушечне гарматне м'ясо? Так, це дешеве гарматне м'ясо, яке взагалі нікого не цікавить. Тобто для росіян це, звичайно, дуже гарна така тема. Замість того, щоб слати російських іванів, вони можуть послати отаких ну, поневолених, мобілізованих з ДНР, ЛНР. Їх взагалі ніхто не рахує. Якщо, умовно кажучи, там вагнерівцю ще треба буде платити гроші, то ДНР, ЛНР, ти просто їх мобілізуєш і кидаєш кудись на фронт. А там же як повезе. І там втрати дійсно великі. Ну, ми не дуже, чесно кажучи, вміємо і навіть хочемо рахувати втрати ДНР, ЛНР, тому що ми навіть не знаємо, скільки їх призвали. Але якщо так аналізувати пабліки так званих героїв ДНР, ЛНР, то там втрати дуже великі. Тобто кожного дня це просто десятки чи ледь не сотні повідомлень про ті чи інші втрати. От, але просто там інформаційне поле, воно дещо менше, ніж в Росії. Тому там, звичайно, скажімо так, ну, просто менше інформації про все це. Але втрати там великі, якщо почитати їхні пабліки, якщо почитати коментарі, ну, там просто ну, їх викошують на полі бою. Але, знову ж таки, ну, от така доля у гарматного м'яса Росії. І от, власне, ви ж допомагали евакуйовувати тих людей, яких насильно мобілізували в Луганській, Донецькій областях, на окупованих територіях. Власне, як це відбувається? Як вони до вас звертаються? Давайте так, без якихось особливих подробиць, просто дійсно є можливість звертатися до нас. І далі, давайте так само скажемо, що вони отримують від нас, мабуть, найважливіше, що вони можуть отримати, це можливість подальшого життя, а не можливість просто так загинути за якісь російські інтереси на фронті. Тобто звертайтесь і далі будемо перевозити. Якісь там особливі подробиці, ну, давайте поговоримо про це після війни. Я з вами згоден, краще це тримати трохи, так би мовити, в таємниці. Німеччина заявляє про чергову військову допомогу Україні, хоча раніше допомагала дещо неохоче. А чому, от, власне, так змінилися їх плани? Знаєте, Німеччина дуже багато чого заявляє. Я б навіть от не дуже довіряв навіть цим новинам, які приходять з Німеччини, тому що вивалюється якийсь черговий лист або там звернення про те, що ми вам і те передамо. Це все, звичайно, дуже гарно, але бажано було б це мати набагато раніше. Але поступово, звичайно, що Німеччина повинна так само якось реагувати. Тому що Німеччина – це одна з провідних країн на ринки озброєнь всесвітньому. І зараз вони бачать, як просто в режимі онлайн їх обігрують інші країни. Тобто, розумієте, як тільки німці там почали говорити про те, що вони зараз будуть поставляти нам системи ППО Iris-T, одразу американці вже поставили, або вже, принаймні, ми точно знаємо, що нам будуть поставляти системи NASAMS. От, власне, і все. Тобто, розумієте, а ці навіть Iris-T, вони прийдуть тільки через декілька місяців або в наступному році. Тобто, по німцях багато говорять, менше поставляють, але так само, знову ж таки, це все-таки дуже розвинена країна, тому те, що вона поставляє, воно таке тачкове, можливо, не таке красиве, там, як якісь американські там, F-16 чи Хімарси, але поставляють тачково дуже правильні або снаряди керовані, або ж ті ж такі протитанкові міни так само керовані. Потім ми їх можемо визначити по тих чи інших кадрах, які виринають в пресі, що це була німецька міна, наприклад. Тобто німці все-таки завдяки тому, що технічно вони дуже розвинені, та технічна зброя, тобто, можливо, знаєте, якась фраза в пресі, що там німці продають нам 10 тисяч там, мін. Ну, звучить не так круто. Але це 10 тисяч не радянських мін, а це вже все-таки розвинені сучасні німецькі міни. Те саме стосується снарядів і тому іншого. Але все одно німцям треба якось, знаєте, набагато більше поставляти, тому що говорять багато, робиться мало. Навіть от вчора, здається, канцлер Шольц фотографувався на фоні гепарда. Ну, це, власне, така розвинена ще західно-німецька зенітка. Вся проблема, що, звичайно, фото красиві, але по факту гепард вже давно не стоїть на озброєнні німецької армії. Тобто вони передають те, що в них ще залишилось в загашниках. Але так само, передають це вони вже дуже-дуже довго. Розумієте, поки вони нам будуть передавати всі ці гепарди, вже нам американці поставили набагато чого іншого. І вже і на самсі починають приїжджати. А німці тільки поки що багато говорять і все інше.
Але так само треба розуміти, що зараз німці знаходяться в такому незрозумілому становищі, тому що, в принципі, на них насувається поступова газова криза. І треба на це якось реагувати. Можливо, до німецького політикуму дійде, що найкращим сигналом для Росії буде, власне, передача якомога більшої кількості зброї, хоча вже й навіть ті такі старі гепарди, до України, щоб показати Росії на полі бою, що такі загравання або, знаєте, спроби закрутити кран газовий Європі, або ж економічному локомотиву Європи, Німеччині, що це просто так не проходить. Тобто, якщо не напряму будемо битися на полі бою з Росією, то дайте зброю українцям, які це зроблять напряму. Пане Антоне, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Вам теж. Це був Антон Павлушко, аналітик проєкту «Інформ Напалм».